аеропорти імені Ататюрка у Стамбулі відправив останні рейси. Сьогодні міжнародне летовище закривають для комерційних та пасажирських літаків. Уночі всі пасажирські борти та обладнання почали переміщувати до нового стамбульського аеропорту. Усього переїзд триватиме 45 годин. Аеропорт Стамбул офіційно відкрили у жовтні минулого року, і він має стати найбільшим у світі летовищем. Очікують, що до 2027 року він обслуговуватиме близько 200 мільйонів пасажирів на рік.